Перейшов на бік ворогів. Слідчі СБУ Івано-Франківську оголосили підозру голові окупаційної адміністрації селища Нікольське Маріупольського району Донеччини. Йдеться про місцевого мешканця 1980 року народження, який не лише працює на загарбників, але й вступив до російської партії влади «Єдина Росія». СБУ встановила, що з вересня 2022 року колаборант обіймав посаду заступника голови окупаційної адміністрації Нікольського, а вже 14 березня 2023 року став селищним гауляйтером. На цій посаді фігурант організовує роботу незаконної адміністрації Нікольського та виконує функції представника окупаційної влади. Він навіть особисто вручав мешканцям селища вітальні листівки від президента Російської Федерації. Крім того, колаборант будує власну політичну кар'єру у владній вертикалі загарбників. Він для цього вступив до партії «Єдина Росія» та подав свою кандидатуру на вибори депутатів представницьких органів державної влади Російської Федерації. Слідчі СБУ оголосили йому про підозру за частиною 5 статті 111.1 прим. Колабораційна діяльність. На фігуранта очікує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати адміністративні посади. Обвинувальний акт щодо його попередника на посаді окупаційного голови Нікольського вже перебуває на розгляді суду.